31 жовтня 2013 року у залі засідань районної ради відбулися урочистості з нагоди Дня працівників соціальної сфери за участю представників усіх районних служб, які займаються соціальними питаннями – Управління соціального захисту населення Райдержадміністрації, Районного центру зайнятості, Управління Пенсійного фонду України в Золочівському районі, Районного територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг, Служби у справах дітей РДА, Районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Присутніх із професійним святом привітали голова районної ради Володимир Недзельський та заступник голови райдержадміністрації Михайло Бучковський. Завершилися урочистості святковим концертом аматорів сцени Золочівщини.